Слава Україні! РУНО в ефірі. 657-й день війни. І ви знаєте, під час цієї війни у нас дуже багато чого відбувається вперше. Ніколи за таким масштабом не лише в Україні, а в світі за історію мобільного зв'язку не траплялося. Ну, вже охрестили там кібервійною, світовою кібервійною. Залишилось майже пів країни без зв'язку, перебої. Ви всі зрозуміли, про що я. Мобільний оператор «Київстар». У нього проблеми, у нього великі проблеми, знищена IT, віртуальна IT там структура. Про все це вони одразу сказали, що це російські хакери, обіцяють спочатку відновити за добу, потім кажуть, це найоптимістичніше, потім 2-3 доби, ну і найгірше тиждень. Зараз розбираються, з чим це пов'язано, що там знищено, як це можна найшвидше полагодити. А Зеленський тим часом в США провів зустрічі, і о 21-й за Києвом, ну от у нас прямий ефір, менше ніж за годинку, має зустрічатися з Байденом. Мова, звісно, про гроші. Про це і ми будемо говорити з нашим гостем Валентином Гладких, політолог. Валентина, я вас рада бачити, вечір добрий. Добрий вечір, дякую за запрошення. Я завжди рада з вами поспілкуватись. Ви користуєтеся цим мобільним оператором, чи взагалі у вас були труднощі? Ні? Все ок, ми розумніші, да? Ну, нічого, це випадковість просто, я думаю, тут, ну. А тут кажуть не випадковість, тут же сказали, що це росіяни, і що це спеціально, ну, зрозуміло. І насправді ми ще масштабів не розуміємо, там глибше проблеми. Ні, я маю на увазі, що я користуюся послугами іншого оператора, і це вибір навряд чи можна вважати таким моїм, я не знаю, там далекосяжним баченням можливого. Я не знаю, чим керувалися, наприклад, росіяни, які обрали саме цей оператор як об'єкт для своєї атаки. Ну, але тут треба також зважати на те, що це не перша і, я впевнений, не остання атака. І була оприлюднена нещодавна інформація, що за, ну, це було в жовтні місяці, якщо мені не зраджує пам'ять, що за 10 місяців поточного року Служба безпеки, ну, її фахівці з відповідного кібервідділу попередили, ну і були вимушені відреагувати більше ніж на 4 тисячі кібератак з боку росіян на українські мережі. Тому я думаю, що в цьому контексті просто це, ну, один з випадків, коли там вдалося досягнути своїх цілей. Ну і знову ж таки, просто це ж все-таки приватна структура, і її, ну, відповідно захищають її фахівці. Треба розуміти, що такі самі мережі є і в оперуванні держави, і їх вже захищають, ну, інші, да? Тобто, як я вже сказав, там всі, ну, тієї ж самої Служби безпеки України. Тому це просто, ну, ще один сигнал, який повинен кожен з нас розуміти. Війна на сьогоднішній день точиться не лише, ну, на землі, в повітрі і на морі. Ну, вона точиться також у кіберпросторі, і вона точиться в інформаційному просторі. Ну, і, відповідно, треба бути готовими ефективно протидіяти ворогові у всіх цих беттлфілдах, як називають, да, англійською мовою теоретики, ну, воєнної справи. Тому завтра такі самі атаки, ну, можуть бути здійснені на інших операторів, на, я не знаю, на інші суб'єкти господарювання. І, в принципі, я думаю, що, ну, до цього і готувалися. Я не думаю, що це заскочило зненацька, звичайно. Просто, ну, так сталося, да, тобто, що, ну, в цьому якоїсь конспірологічної версії ви в цьому не бачите. Жарти жартами, що, знаєте, пожартували, що треба іншими користуватися, але інші два мобільні оператори попередили, що можуть бути проблеми, можуть бути збої. І зараз величезні черги купити там другу сімку. Ну, я розумію, що за місяць менше, за тиждень все полагодять, всі забудуть, у нас буде нові проблеми, ми будемо опікуватися цим. І це так, ну, швидкоплинно, дай Боже. Але в моменті створити таку велику проблему, ну, це треба вміти. Ні, ну, я ж вже вище просто говорив, що насправді багатьом здається, що війна там, десь. Війна тут, всюди. Ну, все, тобто, і мені здається, що коли люди будуть усвідомлювати всі потенційні загрози, які пов'язані з тим, що в Україні точиться війна, яку розв'язала проти нас Російська Федерація, ну, то я думаю, що багато хто буде реагувати, ну, я би не сказав так спокійніше, але принаймні адекватніше на те, що відбувається. Ну, так, це війна. Ну, так, тобто, ну, можуть бути проблеми. Ну, минулого року, давайте не будемо забувати, вже сиділи без електрики.
Ну, Невже? А місяці як півтора до цього ще сиділа, на секундочку. Я кажу, що тобто, якраз були на піку, були вже на піку ці от масові обстріли росіянами, які призводили до того, що в Україні були проблеми як з генерацією електроенергії, так і головне з передачею електроенергії. Ну, тобто навіть не стільки були проблеми з генеруванням електроенергії, скільки з пропускною спроможністю передати цю електроенергію від тих, хто генерує, до тих, хто споживає. Ну, я не знаю, тобто, якщо людям просто хотілося, щоб життя було таким просто прекрасним, і да, ніяких складнощів ніхто не відчував і не стикався з ними, да, тобто, а десь хтось там хай воює правильно, мене хай це не торкається, як сьогодні, да, там спортзал п'ятого президента, да, тобто, це зона свободна від війни. Спортзал п'ятого президента України, це п'ятий елемент, це спортзал вільний від війни, да? Тобто там зустрічаються і тусуються ті, кого ця війна нібито не торкається. Туди заходити працівникам територіальних центрів комплектації зась, щоб вони не псували настрій тренувальникам. А я, звідки ви це взяли? Почекайте, ну розкажіть. Це по соціальним мережам сьогодні, я знаю, у вас, мабуть, просто, може, я Київстар, тому, може, ви цю інформацію не бачили. Але сьогодні в соціальних мережах це ледь не основна тема. Про те, що, коротше, там, ну, перед тим, заради справедливості, треба сказати, що інша мережа спортзалів також оприлюднила інструкції для своїх працівників, як тим поводити у разі візиту до спортивних залів працівників, ну, ТЦК. А зараз, сьогодні, да, топ, ну, не топ-новина, але, принаймні, достатньо відома, да, відреагували бурхливо. Угу. Ну, саме на те, що аналогічні інструкції тепер були зроблені для відвідувачів, ну, точніше, для адміністраторів, для працівників п'ятого елементу. Тобто, я зрозуміла. Стосовно інформації, що рецепція буде там в телеграм-каналі попереджати відвідувачів, раптом там хтось щось зайде. Те, що це кому належить цей клуб, що у нас тут тренуються депутати, які дуже багато роблять для обороноздатності і тому подібних речей. Я, до речі, здивований, що чим закінчилася історія. Пам'ятаєте, була не напередодні, а за якийсь час до початку повномасштабного вторгнення, коли там в роздягальнях знайшли апарати для підслуховування і, ну, як це сказати, негласного нагляду. То я зараз звертаюся до відвідувачів цього п'ятого елементу, клубу п'ятого президента. Ймовірність того, що ви потрапите на OnlyFans, значно вища, ніж те, що ви потрапите в ТЦК. Заспокойтеся. Ви вже таку рекламу йому зробили, Валентина. Але на фоні цього флешмобу... Ви просто дивіться, давайте я просто до чого просто повернутися в контекст. Давай. Що те, хто категорично хоче самоусунутися, або створити якісь зони, такі очаги стабільності, куди війна нібито не повинна потрапляти. От там нехай воюють, там нехай обстрілюють, от там нехай мобілізують. А тут мені, будь ласка, зробіть, щоб у мене був мобільний зв'язок, щоб у мене сауна працювала в спортзалі, так? Щоб масажик мені могли там зробити, щоб трафік все було нормально, щоб бензин було все класно. І все нормально, хай, ну, я ж не проти про таку війни, давайте воювати. Це все виглядає дуже, ну, примарно, це крихтка стабільність, розумієте, в чому справа? І кожен з нас повинен це усвідомити. Я зрозуміла, що... І зразу, краще наперед, щоб не було там коментарів якихось, я, на відміну від багатьох інших, стою на обліку в ТЦК. І Знялись. Маю військовий облік, військово-облікову спеціальність. Ні, бо просто зараз, коли такі речі говориш, зазвичай потім набігають і розказують про те, кому де треба бути і хто що має робити. Давайте так. Кожен зробить те, що він має зробити, а потім вже буде це розказувати там про порушення, чи утиски, чи ще щось. Ми зрозуміли. По-перше, ви стоїте на обліку, по-друге, в джакузі спортзалу сховатися не вдасться. Але от на фоні цих флешмобів останній тиждень там Одеса, я бачила, на Західній Україні заходили, перевіряли спортзали. Ваша особиста думка, так робити можна, треба? Перевірки в спортзалах, так. Суто от вузьке питання. Ну, тобто спортзали – це зона вільна від ТЦК, я правильно зрозумів? Ні, ну, я неправильно знаю, що... зрозуміла. Я питаю, що там перевіряти, або там в повістку вручати, чи там розмовляти, чи там запрошувати. Можна, треба, чому раніше тоді не робила, якщо треба? Ну, дивіться, я не знаю, чи можна, да, це питання до юристів. Ну, я схильний думати, що ті, хто це організовує і проводить, мають для того відповідні юридичні підстави. Чи треба, безумовно, треба. Ваше питання можна перефразувати інакше. Чи треба громадянам України
виконувати вимоги чинного законодавства щодо перебування на військовому обліку в умовах правового режиму воєнного часу. Відповідь є очевидною. Ну, на громадян України є у них лише не тільки права, ще й обов'язки. Тому, ну, чому одні стоять обліку, грубо кажучи, а інші не стоять? Тому деякі уникає обліку, грубо кажучи. Ну, тобто це означає, що закон не один для всіх? Ну, що, типу, коротше, декому можна, а декому, типу, не можна? Причому я повторюся, що сам факт перебування на обліку, ну, в ТЦК, ну, нікого ні до чого зразу не тягне, да, грубо кажучи. Це просто з метою визначення мобілізаційного потенціалу, з метою розуміння, скільки людей, яких військово-облікових спеціальностей, в якому стані здоров'я можуть потенційно бути викликано для служби ну, в лавах Збройних сил України. Це не те, що завтра вас їх мобілізують, і ви всі будете зразу з лопатками копати окопи. Є купа інших функцій, які виконуються в Збройних силах України. Тобто, і, ну, якби просто, ну, мені реально дивно, коли дорослі люди, ну, поводять себе, м'яко кажучи, ну, я би сказав так, надмірно емоційно, нераціонально дивляться. Пішов, ви закликали для чого їх викликають в ТЦК? Для звірки даних. Ну, тобто, для того, щоб просто подивитися, стоїть людина на обліку, не стоїть, яка у людини військово-облікова спеціальність, яка категорія обліку, який стан здоров'я, відповідно, там придатна, непридатна, обмежена, придатна, відповідно, ну, для яких функцій Валентина, вона може потребуватися. Я зрозуміла, я не про необхідність дотримуватися норм закону. Тут це чітко і ясно, як прописано, так і треба діяти. Просто останні тиждень я побачила цю навалу і або випадків, або цих зустрічей представників ТЦК у Спортлайф, не лише в спортзалах різних. Так, давайте так, тут. Було таке, да. Правильно. І тому виникло... Почалося, насправді, не з них, там і інші мережі фігурували. Тобто сьогодні ж кажу, що це просто якби ще один спортклуб поповнив лави тих, хто, м'яко кажучи, поводить себе, ну, трохи дивно, я би так це сказав. Тобто просто ця поведінка є ганебною. Тобто, сам факт існування, розумієте, в чому справа? Тут можна проаналізувати і дати оцінку різним моделям поведінки різних суб'єктів. Тобто тих, хто ходить в цей спортклуб. Раз. Другий момент. Ми про різне. Ви про гаряче, я про тепле. Валентина, ну просто я... Те, що треба дотримуватися, це очевидно. Я кажу, що зараз почали їх активно шукати саме в цих закладах. Ну, думаю, або з чимось пов'язано, або зараз вони не ходять в інші, знаєте, на вулиці їх не видно. Тому, я не знаю, вони там організовано зараз тренуються, займаються. Тому вирішили пройтися цими мережами. Було, вам не впало в око, що багато випадків саме в спортзалах різних там брендів, фірм, я зараз не про конкретну назву, про це конкретно. Поясню, знову ж таки, тому що до цього впродовж там, я не знаю, півроку всі розказували, коротше, а чого, коротше, ну, не приходять, наприклад, в спортзали, а чого там не ловлять призивників, коротше, або чого там в Буковель не поїдуть і там їх не почнуть ловити. Ну, як тільки приходять, то відповідно всі починають розказувати, протилежну пластинку ставлять, а чого вони прийшли. Знищують малий бізнес, що тепер ніхто не буде ходити в спортзал. Не знаю, я як ходив, так і хожу, і сьогодні піду. Обов'язково, але ще після ефіру, у нас ще триває прямий ефір. Ви ж не думаєте, що зараз закрию це і піду завтра? Та можна паралельно, Гірі, знаєте. То, хто ж вас знає? Ви тренована людина, ну, досвідчена. Паралельно, так, да, будемо, так. Да. А паралельно зараз Зеленський у Сполучених Штатах, у нього менше, ніж за годину зустрічі з Байденом, все про гроші. 200 мільйонів, от напередодні ефіру, зараз прям почула, вже виділяють. Але на кону сума набагато більше, там 60 мільярдів, в пакеті 100. Він провів зустрічі там в Сенаті, був в Палаті представників, хтось сказав потужна зустріч, переконував дати гроші, але мені здається, Джонсон так сказав, що буду голосувати, думку не змінив, буду голосувати. Як і раніше, в прив'язці там з цими міграційними їхніми штуками з кордоном. Взагалі питання таке загальне. Нам необхідна ця підтримка на наступний рік, тому що без підтримки нам буде дуже складно, я це сказала м'яко. Так, це факт. Ну, але треба розуміти, що насправді ну, це не є питанням, дискусійним в одному аспекті і є дуже дискусійним в іншому аспекті. На сьогоднішній день ніхто, практично ніхто із, ну, так би мовити, притомних політиків і представників істеблішменту американського не ставить під сумнів необхідність підтримки України, Ізраїлю, Тайваню.
Тобто це не є предметом дискусії. Предметом дискусії став проект захисту кордонів Сполучених Штатів Америки. Треба розуміти, що це питання внутрішньополітичної боротьби. Вони заходять в електоральний цикл. Відповідно, кожна із цих політичних груп, я кажу груп спеціально, не партій, намагається створити кращі стартові умови для своїх потенційних кандидатів. Ну і тому, да, вони по суті роблять заручником питання підтримки Ізраїлю, питання підтримки України і питання підтримки того ж самого Тайваню, і викручують руки для того, щоб продемонструвати, що дивіться, ми тут вам поставили завдання все-таки зміцнити кордони американські, і ми над цим працюємо. Я схильний думати, боюся помилитися, можливо, я надмірно оптимістичний, я схильний думати, що всі ці групи, зрештою, дійдуть до порозуміння і схвалять відповідне рішення шляхом певних поступок. Тобто, тому що не схвалення такого рішення буде погано впливати на стартові електоральні позиції, і тих, хто за, і тих, хто проти. Тому швидше за все доведеться поступатися, да, і виділять гроші і на цю стіну умовно, так, і на підтримку України, Ізраїлю, Тайваню. Але, повторюся, це не до нас ставлення, розумієте, це їхнє внутрішнє політичне. Є питання до нас. Які умови Києву поставлять, на вашу думку, за цю підтримку? Вже звучать. Такі самі умови, які раніше були, вже приїжджали. Це почалося ще з пані Спарц, якщо хтось пам'ятає. Вікторії, так. Почала... Так. Безумовно. Потім приїжджали американські сенатори, які сказали, що Україна нас приємно здивувала і навіть перевершили наші очікування в частині того, як вони обліковують ту допомогу, яку ми їм надаємо. Потім була розмова про те, щоб навіть спецпредставника сюди спрямувати, пам'ятаєте, який би якраз і опікувався питанням тим, наскільки тут адекватно витрачають цю зброю. Тобто питання корупції, давайте ми назвемо так. Я хвилюю питання корупції. Це допоможу. Тобто поки що ми говоримо винятково щодо ефективності і використання саме зброї, її обліку. І окрім того, безумовно, це ширше, я би сказав, питання внутрішньополітичних трансформацій в Україні, реформ. Да, вони це ширше називають. І лише однією з таких реформ є антикорупційна діяльність. Тобто так, дійсно, ви маєте пожвавити боротьбу з корупцією, як в частині запобігання корупції, да? Так і в частині, вже, власне кажучи, боротьби з тими, хто попри все одно це робить. Ну і це відбувається. Чи сподіваються вони на те, що це буде вирішено питання на 100% тут за 2 дні? Ну, зрозуміло, що ні. І я вам скажу більше. Насправді це також є риторична фігура, яку використовують вони для того, щоб пояснити це своїм виборцям. Тобто вони скажуть, що дивіться, ми даємо, звичайно, Україні допомогу і підтримку, але ми висунули цілу низку дуже серйозних вимог до України. Тобто вони просто пояснюють, тобто це ж не треба, це політика, у них є внутрішні процеси певні, у них є свої виборці. Ці виборці є скептичні. Якщо ви чули інтерв'ю цього Рамасвамі, одного з кандидатів потенційних, чули, думаю, це інтерв'ю, коли він розказав, коли йому журналіст говорить, що ми повинні підтримати демократію України, а він каже, Україна не демократія. Як не демократія? Він говорить, в Україні закриваються телеканали. В Україні забороняються там партії. Але чомусь Рамасвамі не говорить про те, які партії закриваються. Да? І не говорить чомусь, що, власне кажучи, це не означає, що когось позбавили представництва, як він про це розказував. Бо представники тих самих партій досі сидять в парламенті. І той самий Бойко, наприклад, голосував за той законопроект, яким, власне кажучи, і були заборонені ті партії, зокрема і та, до якої він був приналежний. Але Рамасвамі про це не сказав. Потім Рамасвамі починає розказувати про те, що наступ на православ'я відбувається в Україні. Рамасвамі відомий знавець православ'я, він чомусь не розказав, що насправді відбувається. Чи йдеться зовсім не про наступ і не про утиски свободи совісті. Мова йде лише про те, що викривають певні деструктивні ворожі елементи в лавах певної релігійної конфесії.
Не більше того, тобто це не тому, що вони представники певної конфесії, а ну, тому, що ви що не вони можете її стоять назвати? певні. ОПЦМП мається на увазі. Ну я да, але він так же ж не говорить. Ну тобто, я ж просто говорю його риторику, да, тобто, що він говорить одне, а насправді ну сидять американці, його глядачі. Вони не знають, розумієте? Він не є серйозним кандидатом президента. Валентина, давайте ми не будемо про всіх фріків зараз обговорювати. Ні. Дивіться, питання не в тому. Ми не говоримо про нього, ми говоримо про той дискурс, який створюється і який може відіграти свою роль ну, під час цих виборів. Тобто він формує погляди певних виборців. Сидить людина ввечері перед телевізором, да, вона не знає нічого, але вона вже почула, що Україна не демократія, що в Україні забороняють партії, закривають телеканали, там наступна на якусь там віру. Тобто зрозуміло, що Рамасвамі цим навряд чи скористається. Ну, як правильно сказали, да, тобто він ну, не того масштабу фігура. Але інші кандидати, безумовно, будуть потім намагатися цю нішу людей з такими поглядами залучити на свій бік. І зрозуміло, я просто в контексті ж попередньої розмови, щоб ми не втрачали провідну нитку. І тому, для того, щоб вибити оці козирі, ну, нинішній кабінет, да, тобто або адміністрація Байдена будуть говорити, що безумовно, що ми усвідомлюємо, що там є певні труднощі. Не треба думати, що ми цього не помічаємо або заплющуємо це очі. Безумовно, є над чим працювати, і ми даємо їм допомогу, але разом з цією допомогою висуваємо певні вимоги, і вони будуть виконувати ці вимоги. Тому та але насправді вони все одно нам допомагали. Зрозуміти правильно, тобто це просто треба розрізняти, що ви робите і яку аргументацію ви використовуєте для того, щоб це зробити. Тобто ця вся риторика, яку я вам зараз щойно переповідав, це, по суті, мотиваційна частина. Тобто це ті аргументи, які вони використовують для того, щоб пояснити своїм громадянам, своїм платникам податків, стосовно цинічніше, я зрозуміла, що вони красиво можуть обставити і надати допомогу 60 мільярдів. Стосовно цинічнішої політики, умовою надання цих грошей може бути не ультиматум, я так не скажу, або умова, або успішний контрнаступ навесні, тому що про осінні вже навіть, я не знаю, там Данілов, Зеленський, всі визнали не такий, як хотілося б. Або мирні перемовини з Росією. Не думаю. Ну, тому що, ну, якщо ми подивимося цю статтю, колонку, точніше, да, пана Залужного, яка так багато здійняла галасу, ну, так він чітко пояснює, чого бракує ну, силам оборони України для того, щоб максимально ефективно досягати поставлених цілей. Тобто, ну, один мій приятель написав шикарний пост. Він сказав, що найбільшою операцією, яку провели сили союзників в Афганістані, це був штурм одного міста. У цьому штурмі брала участь десь 15 тисяч військовослужбовців, там біля 60 гелікоптерів, ну, куча іншої військової техніки і авіації. Як ви думаєте, скільки обороняло це місто? 1000 талібів? І ця операція тривала майже рік. Тепер увага питання. Ну, скільки нам необхідно потужності людських ресурсів, зброї, літаків, гелікоптерів, бронемашин, танків, снарядів, ну, для того, щоб реалізувати все те, чого вони від нас вимагають. Тобто це, щоб не було, як в російській казці, ця каша з сокири, пам'ятаєте? Оце, кажу, як... Якщо, безумовно, ви хочете дати нам все те, що нам потрібно, всі ті інструменти для розмінування, для ефективного подолання... Але вони ж не хочуть, вони хочуть результат і давати набагато менше, ви ж прекрасно розумієте. Ми ж розуміємо, що це неможливо, і тому ну, навряд чи такі вимоги будуть виглядати адекватними. Ну, це один момент. Ну, другий момент, а на що їм потрібні мирні переговори з Росією? Для чого? Ну, треба розуміти, що на сьогоднішній день, ну, за великим рахунком, ніхто не зацікавлений в тому, щоб Росія вийшла з цього конфлікту посиленою або зміцнилася внаслідок цього конфлікту. Ну, а вона посилюється, на вашу думку, якщо в неї буде час? Вона послаблюється. І цією слабкістю на сьогоднішній день з усієм цинізмом користуються дуже багато суб'єктів. Китай на сьогоднішній день визискує по максимуму Росію. Ну, тому що отримує, по суті, все, що він хоче отримати від Росії,
І по суті там абсолютно домінує на їхньому ринку, да, тому що всі інші пішли, вони там навіть конкуренції не зустрічають. Індія на сьогоднішній день чимало має від нинішнього становища Росії. Якщо завтра війна закінчиться, якщо сядуть за стіл переговори, сторони не закінчать, то щоб люди зрозуміли. Якщо сядуть за стіл переговорів і Росія повернеться до нормальних міжнародних відносин, чи будуть продовжуватися такі диспропорційні економічні стосунки Росії з Китаєм? Ні від Індії, ні від Китаю західна допомога Україні не залежить. Допомагають колективний Захід, Сполучені Штати, Європа, Німеччина, Нідерланди, Франція, можна перераховувати, так. Великобританія, так. Користаються Китай, так. Та Індія. Яким чином вони можуть впливати? Що вони зателефонуються, скажуть, та ні, Байден, давай ще трошки допомоги, тому що нам треба ще рік-два користатися наслідками. Вони так не скажуть. Просто Байдену не треба розказувати. Байден і без них розуміє. Задайте фразу іншого американського сенатора, який сказав, що українці мають за 5%, грубо кажучи, допомоги, знищують 50% російської армії. Тобто, чи це вигідно Сполученим Штатам Америки? Він сказав, що це хороша інвестиція. Ну, то треба просто розуміти. Але є побоювання. Є побоювання в Штатах, що за рахунок послаблення Росії або колапсу Росії може посилитися Китай. Або інші суб'єкти, які Сполучені Штати Америки сприймають як своїх, ну якщо не ворогів, то щонайменше опонентів. Ми розуміємо, що на території Росії може поширюватися якісь терористичні рухи, наприклад, радикальний іслам, виникнути якісь держави, які будуть нагадувати до болю Аль-Каїду або ісламську державу. Ну, те саме побоюються дуже і в Європі, щоб в Росії внаслідок колапсу, да, щоб всі ці ядерні технології, зброя масового знищення не розповзлася по всьому світу. Вони цього побоюються? Побоюються. Китай, в свою чергу, так само побоюється, що за рахунок послаблення Росії посиляться Захід, ну, умовний Захід, або Сполучені Штати Америки. Тобто, насправді, мова не йде сьогодні про майбутнє України, мова йде про майбутнє Росії. Ну, сторони зараз між собою також намагаються вирішити, як їм краще облаштувати світ вже після Путіна. Розумієте, ніяких переговорів з Путіним ніхто не планує. Ви реально вірите в те, або реально можете собі уявити, що зараз, після всього того, що було сказано, було написано, було продемонстровано, Путін назад повернеться, Велику Сімку буде зустрічатися з Макроном, да? Шольцем, тиснути один одному руки. Да? Мова не йде про повернення Росії у великі там співтовариства і великі там у велику політику і бути представленим десь, гідно представленим, а не з талібами і з терористами десь ручкатися в кутках. Мова йде про велику підтримку України. І Байдену недаремно дорікають за його нерішучість, тому що казали на початку, Конгрес був готовий проголосувати там не за 10, а за 110 мільярдів. Розумієте? А він там, ой, ні, давайте почекаємо, і потім ця нерішучість йому зараз коштує рейтингів. Останнє, я боюсь помилитися, позавчора були десь, вони там робили, він на 4 пункти, чи як вони там міряють, вже програє Трампу. Саме через таку свою слабкість. Ну, це виглядає як слабкість, тому що він не довів до перемоги за 2 роки. Ну, тепер нехай подумає, що йому з цим робити. Ну, ви ж розумієте, що, тобто, ну, окей, тобто, констатація ситуації правильна. Але ж ми розуміємо, що є суб'єкти, які можуть вплинути на цю ситуацію, можуть змінити цю ситуацію. І чи є у них мотивація? Ну, є у нього безумовна мотивація. Але просто я вас можу запевнити, що соціологія американська, ну, знайшла швидше за все, ну, їхні, да, політтехнологи, соціологи, знайшли причину, чому відбувається це падіння, да, там, на 4 пункти. І я впевнений, що причини насправді пов'язані не з одним єдиним чинником, не лише з підтримкою країни, а є і інші чинники. І сидять люди, які точно не дурніші за мене там, да, в оточенні Трампа, які знають, які у них електоральні ніші є, яку систему стимулів можна використати для того, щоб змінити ставлення тих чи інших, знову ж таки, електоральних груп або цільових аудиторій до того чи іншого питання. Але ж його опоненти не сидять, склавши руки. Вони ж так само розуміють і бачать, на чому, наприклад, Байден втрачає пункти. І намагаються далі на ці точки бити. І проблема полягає в тому, що одним із таких питань, безумовно, є питання підтримки України. Тобто виходить так, що це питання стало заручником внутрішньополітичної боротьби у США. Як далеко це може зайти, я не знаю. Угу. Я сподіваюся, що їхньому політичному класу вистачить мудрості і мужності
Ну, для того, щоб не поставити ставку, да, майбутнє людство тільки заради одних там виборів. Тому що, повторюся, щоб просто люди розуміли, коли починалася Друга світова війна, в Америці також домінували ізоляціоністські погляди. І також починалася передвиборча кампанія, коли Рузвельт йшов. І вже було зрозуміло, що доведеться Сполученим Штатам Америки щонайменше підтримувати своїх союзників. Я маю на увазі Британію. Тобто ніхто не думав, що Штати втрутяться в війну безпосередньо, будуть брати участь. Але вже наростало розуміння того, що доведеться підтримувати щонайменше Велику Британію. Тим не менше, це було також непопулярна теза. Так от, коли починалася передвиборча кампанія, ну, штаби, я не знаю, як це відбувалося, кандидати між собою домовилися, що вони не будуть робити питання підтримки союзників у їхній боротьбі проти нацизму питанням для внутрішньополітичної боротьби. І так і сталося. Тобто вони дійсно провели кампанію, не роздмухуючи тему підтримки Великої Британії. Я зрозуміла. Але можливо, тоді... і цього разу їм вистачить мудрості для цього. Я не знаю. Валентина, ну тоді 41-го Перл-Харбор змінив думку, і вони вже не могли не втрутитися. Але це було раніше. Це було до Перл-Харбору. Це був 41-й рік, так, я пам'ятаю, грудень. Стосовно турбулентного внутрішнього політичного року у них, Палата представників голосуватиме за оформлення імпічменту Байдена Рейтерс, але я розумію, що... Ну, у них буремний, яскравий політичний рік, сезон вже відкрито давно. Я хочу запитати, ну, ви 100% ознайомилися, Кучма вийшов, дав інтерв'ю перше, він дуже рідко виходить там публічно, щось говорить. Ці тези, в принципі, ми з усіма ними були знайомі. Те, що Тузла 2003-го – це був натяк або такий перша спроба. Те, що Путін ніколи не піде на мир і нічого не підпише, те, що говорите ви, як це виглядатиме. Те, що у нього манія фікс на Україні, це якийсь розлад. Щось нове ви для себе почули? Абсолютно. І мені просто, чесно кажучи, ще це не цікаво. Ну, тобто це ретроспективний погляд. Ну, це, знаєте, всі дуже розумні, прочитавши сьогоднішні газети ранкові. А Кучма, я нагадаю, був два терміни президентом України. І я був достатньо зрілому віці, дуже добре пам'ятаю, що таке міжпарламентська асамблея країни СНД, як її проштовхував десь. Я дуже добре пам'ятаю, хто стояв біля витоків цієї дискусії про так званий Таєжний Союз. Я пам'ятаю, чиїм прем'єр-міністром був Янукович. Ну, я пам'ятаю, хто був президентом України, коли відбувалася Помаранчева революція і чому вона відбувалася. Кучма, замість того, щоб розказувати про всі ці достатньо самоочевидні речі, нехай розкаже про свою роль і про свою причетність до того, що відбувається. Я не хочу покласти на нього всю відповідальність, зрозумійте мене правильно. Да? Тобто дуже легко і просто зараз теж бути розумним, грубо кажучи, заднім числом. Але треба усвідомлювати, ну, що в тому, що відбувається сьогодні в Україні, є величезна частка відповідальності того політичного класу, частиною якого був Кучма. І дуже багато доленосних рішень, як внутрішньополітичних, так і зовнішньополітичних, були зроблені винятково з огляду на ті, такі, знаєте, поточні, якісь такі швидкоплинні інтереси якраз таких людей, як Кучма. Ну, тобто він не зазирав за горизонт подій, да, там, на 30 років вперед, він вирішував свої поточні проблеми. Це один момент. І другий момент, ну, все-таки заради справедливості, ну, дійсно, деякі тези, які сказав Кучма, вони повинні, ну, одна справа, коли це я зараз кажу правильно, хто? Ніхто, і звати мене ніяк. А коли це говорить все-таки президент України, який двічі, да, обіймав цю посаду, хотів, до речі, третій раз обіймати, також мало хто про це пам'ятає. І так само тоді були розкази про те, що там і зміни в Конституцію внести, і Конституційний суд тоді розглядав відповідне питання. Просто багато хто підзабув, що таке був режим Кучми. Так от, але все-таки треба віддати належне, що він говорить речі, які дійсно повинні бути таким своєрідним холодним душем для багатьох.
Ну, щоб ті люди, які дивляться сьогодні на ситуацію якось так відсторонено і думають, що це таке грайлива якась ситуація, що там з Путіним не можна домовитися, або що це якийсь ситуаційний конфлікт, або що за цим нічого не стоїть серйозного і довготривалого, то Кучма просто чітко говорить про те, що цей конфлікт має глибоке коріння. Цей конфлікт буде мати далекосяжні наслідки. Відповідно, треба вживати дуже серйозних і, можливо, навіть радикальних заходів для того, щоб цей конфлікт не став глобальною катастрофою. От за це дійсно треба йому подякувати і віддати йому належне. Забігаючи наперед, я зараз знаю, що зараз почнуть писати в коментах про те, що хто віддав ядерну зброю, і також будуть покладати відповідальність на Кучму. Я про це також знаю, але все-таки схильний думати, що в цьому питанні його простір для маневру був дуже обмежений. Тобто, мабуть, він все-таки міг вимагати якихось більш дієвих гарантій, якихось компенсаторних там, я не знаю, механізмів, а не так просто, знаєте, так з барського плеча віддати. Але я думаю, що опції не віддавати у України не було. І більше того, я навіть схильний думати, що навіть якщо була б ядерна зброя, це б не вберегло нас від війни. Найголовніше, мені здається, що він чітко артикулював, що мета Путіна не лише захопити Україну, а знищити саму концепцію існування України. Це ж набагато глибше, набагато трагічніше. А от ви сказали про ті часи, які ви пам'ятаєте, це яскраве тріо, там, спочатку Ющенка, а потім Тимошенко, Порошенко, Янукович, і тут на плаву залишився тільки один, якось всі інші потьманіли, пішли в тінь історії насправді. Ну, такий живучий політик. Він же не займає ніякої зараз, не відіграє ніякої ролі. Мається на увазі Кучма в реальному світі. Так само, як і Ющенка за великим рахунком. Порошенко діючий, чинний народний депутат. Та серед всіх колишніх президентів України єдина людина, яка збереглася в політичному просторі, це Петро Олексійович Порошенко. Наскільки його роль зараз є там корисною, там позитивною, які він має перспективи, це ж предмет іншої дискусії. Але так, маємо визнати, що на сьогоднішній день поміж усіх колишніх президентів України, єдиний, хто лишається в активному політичному житті, це Порошенко. Факт. Йому треба віддати належне, він бореться. За рахунок чого він так вижив, як вам здається? Ви ж з політичного життя. Часу ще небагато пройшло. Просто ще, я думаю, що незабаром ми туди ж дорахуємо і його. У нього просто інерційний рух ще зберігся. Тобто він рухається інерційно. Але за великим рахунком, також рівень підтримки його, рівень антирейтингу, ставлення до нього, про що ми говоримо. Тобто, якщо він і далі хоче мати якусь фракцію в парламенті, окей. Але це дауншифтер. Тобто сьогодні Порошенко дауншифтер насправді. Розумієте, тобто він був головою держави, зараз він лише головою, є голова лише однієї з кількох фракцій у парламенті. Причому фракції, які не входять в коаліцію, бо у нас монобільшість. От і все, дауншифтер. Я думаю, що цей дауншифтинг буде продовжуватися. І я думаю, що він також прекрасно це усвідомлює, тому відчайдушно шукає того, з ким би він міг, хто б його витягнув знову ж таки на політичну орбіту. Я думаю, що ви розумієте, про що я кажу зараз. Але я сумніваюся, я схильний думати, що якщо тільки цей союз Міча і Орала, якщо висловлюватися словами Остапа Бендера, сформований, то не генерал потягне в космос кондитера, а кондитер потягне на дно генерала. Так, завершимо з фаховим аналізом. Прошу? If you know what I mean, як кажуть наші заокеанські колеги. Якщо ви зрозуміли, що я маю на увазі, метафорично спеціально. Так, не потребувало перекладу, я просто не почула. Повертаючись до серйозних тем, до гарантій безпеки ядерної зброї, це минуле. Чи може бути, чи мають сенс розмови про вступ до НАТО
без окупованих територій, на вашу думку? Тому що якщо б це звучало так один раз, ми б сказали, ну про що це не говорять ці політики? Знаєте, в інформаційному нашому, навіть не морі, а океані, це сміття, знаєте, тоннами. Але ж поступово ця тема виринає. Вона серйозна, на вашу думку? Ні, вона не серйозна, і це ілюзорна альтернатива. Ну, тобто цей сценарій не має механізмів реалізувати. Ну, просто не існує. Тобто це є позитивом в одному аспекті і негативом в іншому. Позитив в чому цих розмов? В тому, що на сьогоднішній день дійсно всі дозріли і, мабуть, склався консенсус з приводу того, що Україна повинна якомога швидше стати частиною євроатлантичної спільноти. І от всі вони, от хто пропонує такі варіанти, вони намагаються знайти спосіб, як це зробити. Тобто якомога швидше все-таки відкрити дорогу Україні до НАТО. Ну, але ті варіанти, які на сьогоднішній день продукуються у вигляді відповіді на це запитання, ну, вони відверто хибують. Причому хибують вони передусім на нереалістичність. Ну, просто вони нереалістичні. Тобто, що може змусити Росію або Путіна погодитися на це? От на що розраховує Путін у війні, на вашу думку, зараз? Ну, багато хто каже, знаєте, вибори там потім Трампа, 25-й дотиснуто. Тобто, цей рік пересидіти, я умовно так скажу. Ні, Путін розраховує на те, що запас міцності у нього виявиться більшим, ніж запас міцності у України і у тих, хто нас підтримує. От на це він і розраховує, і все, тобто, в чому проблема. Ну, а ми, в свою чергу, розраховуємо на протилежне, на те, що запас міцності у нас і у наших партнерів, давайте так скажемо, частина з них і є нашими союзниками, але загалом то я б вживав термін «партнери», ну, виявиться міцнішим у нього. Я схильний думати також, що їхній політичний режим колапсує раніше. Я просто повторюся, що вже неодноразово говорив, що на момент капітуляції у Першій світовій війні Німеччина окуповувала значну частину Франції. Ну, а потім підписала капітуляцію і забралася з території Франції. Тобто французи їх не вибили з території Франції, не взяли Берлін, розумієте, в чому справа? Ви про якийсь політичний чинник оцей, про політичний несподіваний чинник, я так розумію. Він якраз він дуже сподіваний, бо я саме на це дуже сильно сподіваюся. Я сподіваюся на те, що політичний режим в Росії, путінський режим, колапсує. Ну, тобто він втратить спроможність управляти цією державою і відповідно вести війну. І відповідно відбудуться внутрішньополітичні трансформації, зміниться режим політичний, і цей політичний режим буде шукати вихід з тієї ситуації, в яку Російську Федерацію завів своєю політикою путінський режим. Ну, так само, як це відбувалося з більшовиками в Росії, наприклад, або з цим режимом Кайзера в Німеччині, в Першій світовій війні. Це буде Вільгельма, Перше світової, ніж Друге світової. Ну, бо в Другій світовій війні була повна безумовна капітуляція. Да? Тобто зайшли і союзники на територію Німеччини, все розбомбили, все знищили, ну і по суті поставили перед фактом. Ну, але і тут, тобто, я схильний думати, що просто в них, ну, без зміни путінського режиму, давайте інакше сформулюю свою думку. Ця війна не завершиться, поки в Росії не зміниться політичний режим. Крапка. Все інше – це фантасмагорії. Навіть такий військовий шлях Другої світової тут не підходить, от на вашу думку. Тому що не вистачить режиму. Просто я до чого веду? Вам, як політологу, не наївно думати, що зачищене повністю, ну, втоптане якесь там поле, хто там з'явиться і якось зміниться сам режим? Чого він має колапсувати? Він зараз там приймає в себе, кого там, Талібан, приймає Хамас, їздить на Близький Схід, щось наклепав вже з Ірану, я маю на увазі зброї, там, безпілотники і т.д. і т.п. Він шукає можливості вижити цей режим будь-яким способом. Режим так. Режим так. Але треба розуміти, що майбутнє путінського режиму – це майбутнє путінського режиму. Майбутнє Російської Федерації – це майбутнє Російської Федерації. Майбутнє російської державності – це майбутнє російської державності. Майбутнє, населення Російської Федерації – це майбутнє населення Російської Федерації. І на сьогоднішній день путінський режим намагається ототожнити це все з собою. І сказати, що всі ці вище перелічені суб'єкти розділять з ним його майбутнє.
Але всі з вищеперелічених суб'єктів насправді можуть не розділити з ним його майбутнє. Може виявитися так, що якраз Російська Федерація буде мати інше майбутнє, ніж Путін. Що російська державність буде мати інше майбутнє, ніж Путін. Майбутнє російського народу умовного, да, тобто може бути абсолютно іншим. І коли я кажу про те, що цей колапс може відбутися, так я маю на увазі, що просто режим стикнеться з тими викликами, на які не буде спроможний давати адекватних відповідей. Це класика жанру, тобто це достатньо, як би сказати, розроблена тема в світовій науці, починаючи від того ж самого Тойнбі, да, коли говорив про те, що там колапс відбувається внаслідок того, що цивілізація не спроможна дати адекватну відповідь на виклики часу. Вони бабушки б'ються за яйцями зараз курячими. Тобто кожен день якісь проблеми з літаками. Тобто зрозуміло, що він знаходить інструменти для того, щоб на сьогоднішній день підтримувати функціонування цієї складної соціальної системи. Ця система ще функціонує, але ж ми розуміємо, що принцип ентропії ніхто не скасовував. І треба розуміти, що кількість невдоволення буде наростати. Буде все одно наростати складнощі соціально-політичні. Той факт, що вони досі можуть виробляти дрони, це не означає, що у них стоматології скоро будуть чи не будуть. Розумієте, пломбу можна буде поставити в Росії чи не можна поставити в Росії? Тобто і багато інших моментів. Я розумію, що в Якутії, може, ніколи не було Макдональдса. Тому вони не відчули на собі санкційного тиску, що позакривалися Макдональдси. І, можливо, десь в Юргі ніколи кросовок Nike не продавали, розумієте, оригінальні. А вони пальонки возили, коротше, з Китаю. І зараз продовжують це робити. То, може, вони не відчувають на собі санкційного тиску. Я розумію, що там топова російська еліта тепер їздить відпочивати в Дубай. Теж, в принципі, непогано. А дехто досі і в Європу їздить відпочивати. Там їхні дружини, коханки, діти досі живуть і вчаться в Європі. Але, знов-таки, це поки що, розумієте, все одно, це невдоволення буде наростати. І я схильний думати, що дуже важливим чинником, який може вплинути на роздмухування у цієї латентної пожежі, це може стати вибори, які вони збираються провести. Навіть у своєму фіктивному вимірі. Просто, на жаль, ці бабці за яйця б'ються між собою, а не цими яйцями б'ють Путіна. Це як мінімум. І по-друге, хотілося б. Дивіться, просто до чого ж мова йде? Мова йде про те, що повинні бути певні політичні інститути, які б дозволили виводити це невдоволення оцих от суспільних сил, яких називають теоретики, в політичний простір. В Росії таких інструментів, інститутів на сьогоднішній день просто не існує. І їх там за великим рахунком практично ніколи не існувало. І саме через це страшен російський бунт, безсмислений і безпощадний. Тобто, розумієте, це просто пожежа, яка починає руйнувати все на своєму шляху. Тому що якраз нема ніяких інститутів політичних, які б оцю всю енергію невдоволення змогли би спрямувати на досягнення якихось конструктивних цілей. Да, тобто, це швидше проблема, а не мінус. Тому Путін, його режим реально грається в дуже небезпечну гру. Сьогодні бабки з яйцями, завтра якісь гопніки, післязавтра там, ще якісь кримінальні структури, чи ще через якийсь час якісь там, кадировці. Розумієте? І це все наростає, там відбуваються відцентрові тенденції. Тобто на сьогоднішній день, у мене просте питання, Путін може зняти Кадирова з посади? Зрозуміло, що ні. Вони ж дань скільки там? 10-20 років. От і все. І тут ж нещодавно вони оприлюднили інформацію, що дефіцит бюджету там Чечні досягнув фантастичних результатів, а Кадиров став найбільш заможнім лідером суб'єкта федерації в Росії. Чи нема тут закономірностей якихось? От питання полягає просто в тому, наскільки на сьогоднішній день у Путіна насправді є влада для того, щоб робити те, що він хоче робити? Чи йому доводиться дедалі більше враховувати позиції і погляди інших людей, які можуть дедалі більше, усвідомлюючи його безпорадність і залежність від своєї підтримки, дедалі більше будуть віддалятися і рухатися в бік цієї сваволі. Це ж не тільки про Чечню. Знаєте, що в інших регіонах Російської Федерації неподібні процеси відбуваються. Просто там не настільки галасливі ці персонажі живуть. Але за великим рахунком так само відбуваються аналогічні процеси, де кожен починає думати, чого мені ділитися з ними, коли я можу бути тут сам собі господарем.
Ну, і криміногенна ситуація, до речі, в Росії серйозно погіршилася. Серйозно погіршилася. Ну, і це ж ну, тільки квіточки, да? Це навіть не ягідки, там все ще попереду. Тому повторюся, що більшовики, яких ми називаємо большевиками, вони ніколи не були у більшості. Тому що пасіонарна меншість, вона завжди може... Не большевики, не Ленін робив буржуазну революцію. Ну, я просто це не як, як би сказати, як лікало, да? Або алгоритм, який буде реалізований, а просто як ілюстративний матеріал. Ну, що дуже часто на перший план виходять ті сили в певні ситуації, да? От коли країна заходить, або система опиняється в стані поліфуркації, або біфуркації, то на перший план виходять випадкові чинники. І отут бабусі, які б'ються за яйця, якраз і можуть стати тим випадковим чинником, який може сунути еволюцію системи в точці біфуркації в один бік або в інший бік. От про це я кажу. Може, так трошки складно, але... Але я думаю, наші глядачі вас зрозуміли. Буде дуже смішно, якщо чорним лебедям от новітньої історії Російської Федерації слугуватимуть ці бабці з яйцями. Це реально буде дуже смішно для наступних... Для наступних студентів, які вивчатимуть якусь там історію. Ну, історія сама ходить по колу, це ми теж пам'ятаємо, дуже багато паралелей, які там 17-17 роки, 2007, там 27 можна буде проводити, я сподіваюся. Валентина, я вам дякую, я сподіваюся, що наступного разу, коли ми зустрінемось, ми будемо вже говорити про 61 мільярд. Це набагато приємніше, ніж про те, як Зеленський зараз вмовляє, домовляється і комунікує там в Конгресі. Дякую вам. Так, останнє тоді я б хотів просто сказати, що сьогодні ж призначили прем'єр-міністра Польщі, він також виступав в Сеймі і сказав, що йому дуже сумно і неприємно дивитися за тим, як президенту України доводиться досі переконувати світових лідерів у необхідності надання підтримки. Тобто це означає, що все-таки є розуміння у дуже багатьох все-таки політиків в світі, що стоїть насправді на кону. І я сподіваюся, що все-таки оцей от, ну, мужність і мудрість візьмуть гору. Хоча, ну, знаючи історію, да, я знаю, що дуже часто люди роблять дурні вчинки, які мають катастрофічні наслідки. І нема гарантії, що ну, і сьогодні політичний клас, політичний істеблішмент в Європі або США не зробить якусь катастрофічну помилку. Можуть вони таке зробити. Давайте якщо... на позитиві зупинятись, Валентин, да, на позитиві. На позитиві я схильний думати все-таки, що природній відбір має значення, і якщо ці люди опинилися на цих посадах, це все-таки свідчить про те, що вони мають достатньо якостей для того, щоб схвалювати достатньо, як би сказати, ефективне рішення. Тому я серйозно, я от, моя позиція не змінна. Я схильний думати, що буде позитивне рішення щодо надання Україні допомоги. Крапка. Валентин Гладких, політолог. Я вам дякую. До зустрічі. Так, нашим глядачам підпишіться на нас обов'язково. Ну, можете залишити комент. Я з вами прощаюсь до завтра. Пока.